Відео арешту свого сина Петро вперше побачив у день, коли суд засадив його на 11 років. Вирок за статтею «Шпигунство» Валентин отримав за те, що буцімто вербував працівників російського оборонного промислового комплексу. Нині він у Лефортово, чекає на етапування. Батьки розповідають, син з дитинства цікавився військовою технікою, зокрема авіацією, і показують його книжки. Однак не вірять, що Валентин винен, і кажуть, свідчення з нього вибивали. Його після затримання вивозили в ліс, катували, розтягали, били, і це було десь майже сутки. Справою Валентина Вагівського опікуються активісти з правозахисної організації «Let my people go». Коли Марія Томак лише бралася за тему в'язнів Кремля, вона і гадки не мала, що кількість подібних справ буде зростати. За останній рік додалися затримання кримських татар на окупованому півострові. Прогноз правозахисниці невтішний. Подібних судових процесів буде усе більше, а надій на визволення – менше. Я боюся, що вони в обмін на українських громадян попросять якісь там сухопутні коридори до Криму, або щось, ну, якісь такі речі. І тут вже, звичайно, Україна буде в непростій переговорній позиції. За допомогою правозахисники звертаються до ОБСЄ, ООН та Ради Європи. Нині усі свої зусилля спрямували, аби витягнути з російських в'язниць хоча б оцих 4 українців. У них почалися проблеми зі здоров'ям. Станіслав Клих – один з них. Його звинувачують в участі у першій чеченській війні. Тамара не приховує сліз. Вона не бачила сина майже півтора роки, а поїхати у Грозний, де відбувається суд, грошей немає. Було засідання суду, він там кричав страшно. От. Що я хочу додому, батько помер, я хочу додому, я ні в чому не винуватий. Ну, це психічний такий розлад був у нього. У МЗС України кажуть, на швидке звільнення усіх 25 в'язнів Кремля сподіватись не варто. Офіційний Київ за своїх громадян бореться дипломатичними методами. Російський консул регулярно отримує ноти протесту з вимогою припинити практику системних порушень прав громадян України.